Тогда под руководством президента, это я вам ответственно заявляю, был дан старт. Є підтверджені факти, є перехоплення розмов, доповідей, як письмових, так і усних по засобах зв'язку. Безпосередньо за бойове застосування ракетних військ і артилерії окупантів відповідав. Вся ця інформація, вона узагальнена і вона представлена в Міжнародному суді ООН в Гаазі. Серед численних воєнних злочинів, учинених російськими військовими на території України, найчастіше говорять про окупацію та анексію територій, масові вбивства, нелюдське поводження з полоненими та цивільним населенням, а також про руйнування та розграбування інфраструктури. У кожного такого злочину є конкретне прізвище. За час війни з Росією таких прізвищ тисячі. У цьому випуску ми розкажемо вам про російських генералів, які особисто відповідальні за воєнні злочини в Україні. Це про військо. Буде цікаво. Нещодавно Міжнародний кримінальний суд підтвердив свою юрисдикцію розслідувати і розглядати справи про скоєні злочини проти людяності в анексованому Росією Криму та ОРДЛО. У справах, зокрема, йдеться про вбивства, насильницькі зникнення, катування, переслідування українців за політичними і релігійними переконаннями, примусову депортацію населення Криму і колонізацію півострова. Росія хоч і нехтує міжнародним гуманітарним правом, та все ж, як видно з її поведінки на міжнародній арені, його остерігається. Про це свідчить нещодавна заява Міністерства юстиції Росії, в якій йдеться про те, що вона не визнає юрисдикції Міжнародного кримінального суду за усіма позовами, пов'язаними з анексією Криму. Така історична заява може також свідчити про паніку у владних кабінетах вищого російського керівництва. Адже за конкретні злочини так чи інакше мають відповідати й конкретні люди. Інколи такі особи ще й вихвалялися великою мощю російської армії в численних ефірах російських телеканалів. А по факту напряму зізнавалися у злочинах, вчинених по відношенню до України. Ось, зокрема, голова Комітету Державної Думи Росії з питань оборони Володимир Шаманов в ефірі одного з російських телеканалів розповідає, що анексія Кримського півострова готувалась не один рік. І тоді під руководством президента, це я вам відповідально заявляю, був дан старт воєнно-стратегічної операції, яка по різним оцінкам длилася від 3 до 5 років. Вона сьогодні вже доказала, що ми на правильному пути, що ми, відмічаючи першу юбілейну годовщину п'ятиліття повернення Криму, все зробили філігранно, точно, і ми обманули американців і їх союзників. І доказали всьому світу, що російська армія сьогодні не дозволить нікому диктувати умови нашій країні. Під час окупації Кримського півострова Шаманов був командувачем повітряно-десантних військ. Саме російські десантники у той період були головною рушійною силою по захопленню важливих об'єктів на території нашої держави. Відповідно, планування всіх цих операцій безпосередньо вже здійснювалося командувачем повітряно-десантних військ. А маючи досвід участі не тільки в конфліктах на території України, та ж сама Чечня, інші кризові регіони, да й просто це підтримання бойової готовності і відпрацювання постійно елементів застосування повітряно-десантних військ, за ці питання відповідав саме Шаманов. І його участь, мабуть, це таки участь як офіцера, як генерала, як військового начальника в прийнятті рішення вже на рівні вищого державного керівництва щодо початку окупації і агресії Російської Федерації проти України. До речі, участь у військових діях на території України – це не єдиний злочин російського генерала. У 2005 році Європейський суд з прав людини визнав Шаманова відповідальним за операцію федеральних сил в селі Катер-Юрт в лютому 2000 року, яка характеризувалася масовими вбивствами мирного населення. Ще роком раніше підлеглі Шаманова в Алхан-Юрті вбили не менше 14 жителів. Обставини смерті останніх кваліфікують як позасудова страта. Они зашли, он лежал здесь головой к дверям, к выходу. Они зашли, он говорит, не стреляйте, мы мирные жители.
Они дали очередь и полностью обоим пропустили по ним. Убили, после этого сожгли. Ще одним генералом, який міг би поділитися подробицями операції по захопленню Криму, є генерал-полковник російських збройних сил Андрій Сердюков. Під час окупації Кримського півострова Сердюков був першим заступником командувача та начальником штабу Південного військового округу, через який і здійснювалось перекидання російських військ на територію Кримського півострова. А відповідно, саме в його обов'язки входило планування та координація цієї операції. Головним управлінням розвідки встановлено причетність інших російських військових до анексії Криму. Зокрема, ключову роль в анексії півострова відіграли тодішній командувач сухопутних військ генерал-полковник Сергій Істраков, командувач 58-ї армії Південного військового округу генерал-лейтенант Андрій Гурульов та інші російські військові. Не тільки підрозділи, які там розміщувалися, Чорноморського флоту, не тільки підрозділи Південного військового округу, це були підрозділи, які направлялися туди з різних частин Російської Федерації. Центр управління, відповідно, був в Генеральному штабі Російської Федерації, а вже безпосередньо всю координацію, все управління на місці здійснювали через Південний військовий округ. І от окупація Криму, вона дійсно показала, що на той час, коли здійснювалося реформування, після реформування Збройних сил Російської Федерації, після війни в Грузії, саме Південний округ відповідав за Чорноморський флот. А як не тільки відповідав, безпосередньо керував всіми діями Чорноморського флоту. На початку бойових дій на Донбасі Російська Федерація почала перекидати свої батальйонно-тактичні групи, переважно з Південного військового округу Росії. Саме ці угрупування і стали основою під час формування частин та з'єднань 1-го і 2-го армійських корпусів, так званих ЛДНР. Зрозуміло, що такими діями безпосередньо керували у Генштабі Російської Федерації, а всі процеси на полі бою очолювало керівництво Південного військового округу. Ми відслідкували всі ті батальйони тактичні групи, які заходили на нашу територію, і відповідно їх на першому етапі очолювали доволі такі професійні високопосадовці військові з Південного військового округу, Західного військового округу, Центрального військового округу, по суті, з усіх округів Росії і з різних армій, які розташовані як поблизу нашого державного кордону на сьогоднішній день, так і ті, які знаходилися і знаходяться в глибині Російської Федерації. Першими командувачами, наприклад, 1-го армійського корпусу був на той час генерал Зусько, командувач 2-го армійського корпусу був генерал Кузовльов. Дуже цікаво, що вони зайшли саме на територію України із своїми підлеглими батальйонними тактичними групами, і вже вони, ці групи, були костяком або основою для формування і частини з'єднань бригад і 1-го, і 2-го армійських корпусів. В одній із перехоплених розмов головним управлінням розвідки генерал-майор Сергій Кузовльов, який з осені 2014-го по весну 2015-го командував так званим 2-м армійським корпусом. Доповідав командувачу російських окупаційних військ генерал-майору Сергію Гурульову про стан справ під час доукомплектування цього корпусу місцевим населенням. Так-то вот сейчас людей передеваем. Сегодня буквально 2-3 дня, так сказать, закончили за 90% с обоими бригадами. То есть по городам и весим ходят. Молодец. Москва там просто по кабине бегает. Они из наших-то воинских подразделений, управляемых тут за один месяц сформируешь. Одни партизан право-влево, которые бегают, все никак не определяться. 2 убийства в Краснодоні. Того ж дня, а саме 1 листопада 2014 року, Гурульов мав ще одну розмову з командувачем вже 1-го армійського корпусу генералом Зусько, який мав прізвище прикриття Орлов. Обстановка змінення не претерпіла. З 16.30 прекратили обстріли, ведення огня на всій лінії зіткнення. А у кого? Вот они прекратили. Найбільш інтенсивно перетинали український кордон російські підрозділи у 2014-2015 роках. Саме в цей період більшість техніки та важкого озброєння, зокрема танки та артилерійські установки, були заведені Росією на території України. Відповідно, і саме цей період характеризується наймасовішими обстрілами українських населених пунктів.
початком російської агресії проти України безпосередньо за бойове застосування ракетних військ і артилерії окупантів відповідав генерал-майор Степан Ярощук, який, до речі, родом із Луцька. Коли здійснювалися саме обстріли і наших позицій, і позицій в глибині, і цивільних об'єктів, ну, це безпосередня відповідальність начальника артилерії, тому що вся система, вона побудована дуже чітко. Це вертикаль, це система доповідей, це надання дозволів на відкриття вогню. Все пов'язано саме начальник артилерії, командувач першого корпусу. Через те, це безпосередня участь і відповідальність за ті злочини, які були скоєні на нашій території. Службою безпеки України було підтверджено, що саме генерал Ярощук керував обстрілом Маріуполя 24 січня 2015 року, внаслідок якого загинуло 29 людей та ще 92 поранено. Зокрема, СБУ зафіксувало радіоперехоплення всіх учасників цього злочину. Ось невелика частина, оприлюднена СБУ після обстрілу населеного пункту, де Ярощук дає команду своєму підлеглому полковнику Цаплюку, аби той негайно передислокував артилерійські установки, з яких і здійснювали обстріл цивільного населення. Алло, нету зв'язі. Не так. Горе, слухай мене внимательно. Значить, поки все, стой. Да. Пускай куда-то уйдут. Я понял вас, понял. Вы меня поняли, кто? Під час найгарячішої фази бойових дій 2014 року за ініціативи росіян був створений спільний центр контролю та координації питань припинення вогню – СЦКК. Він мав контролювати виконання першого пункту Мінського протоколу – припинення вогню. Окрім українського представництва, до центру увійшли 76 військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації, які базувалися на підконтрольній Україні території – спочатку в Дебальцево, а пізніше в Соледарі. Вже від початку створення цього центру російських генералів почали підозрювати у координації дій окупаційних військ. Зокрема, генерал Лінцов на одному з відео російських телеканалів засвітився у ролі одного з командирів народної міліції, так званої ЛНР. В подальшому було чітко зрозуміло, що цей сторона, російська сторона, використовує свою участь в спільному центрі для того, щоб передавати в тому числі розвідувальну інформацію командирам окупаційних військ, які потім використовували її під час бойових дій. Було багато повідомлень і багато інформації про те, наскільки активно використовувала російська сторона участь в СЦКК для ведення розвідки, для надання допомоги, консультацій, да і, по суті, керівництва підрозділами 1-2 армійських корпусів. Коли Росія зрозуміла, що фактів та доказів порушень з боку російських військових більш ніж достатньо, а приховано керувати та координувати діяльність 1-го і 2-го армійських корпусів вже не вдасться, то в односторонньому порядку вийшла із спільного центру. Офіційно в російському МЗС причиною виходу назвали нешанобливе ставлення з боку українців. Лише вслухайтеся в те, що ж так обурило росіян. Были такие жесткие условия по проживанию, перемещению, различные ограничения, ну, например, сопровождение в столовую обратно вот, вооруженным патрулем, вот, выход на перекур, только количество там не более 10 человек. То есть это, естественно, как-то морально влияло на состояние російських воєнослужачів. Ну, вони видержали. Насправді, причина була зовсім іншою. Кожного разу російська сторона наголошувала на тому, що вони не є учасниками конфлікту, що вони не є стороною, яка веде агресивні дії, що вони просто посередники. І робила все можливе для того, щоб не просто перекласти відповідальність на Україну, а щоб посадити за стіл переговорів нашу українську сторону безпосередньо вже з представниками так званих квазідержавних утворень ЛНР-ДНР. На початку бойових дій на Донбасі Російська Федерація особливо і не намагалася ховати прізвища своїх героїв, а ідентифікувати російських військових було неважко. Подальшому, коли завдання щодо укомплектування окупаційних військ перейшло до так званого 12-го командування резерву, легендування російських військових стало більш серйозним. По суті, головне управління розвідки Міністерства оборони, ми маємо повну достовірну інформацію стосовно всіх командирів, командувачів періоду 2014-2017. Тоді якраз легендування і контррозвідувальний режим був набагато м'якший. Але після цього, як вся ця
російська агресія була вскрита, як ці доказові бази, факти були оприлюднені не тільки для нашого населення в Україні, а коли ми це оприлюднили і для наших партнерів, коли ці дані вже пішли в міжнародні інстанції, міжнародні суди, Росія більш жорстко почала закривати своїх військовослужбовців. Відтак, станом на 2017 рік Головному управлінню розвідки вдалося встановити більше 100 осіб тільки керівної ланки Збройних сил Росії, причетних до анексії Криму та бойових дій на сході нашої держави. Загалом же, за даними розвідки, ротацію на Донбасі відбувають щорічно близько 800 офіцерів з числа регулярних військ Російської Федерації. Сьогодні докази російської участі у війні на Донбасі оприлюднюються рідше, аніж попередні роки. Однак це не означає, що російських військових немає на Донбасі. На сьогоднішній день ми реально знаємо, що повністю підготовка здійснюється на території Південного військового округу. Проходять відповідні збори і відбір офіцерського складу Збройних сил Росії. Їм виписуються нові документи, крім того, вони отримують і паспорти так званої ЛНР-ДНР, для того, щоб повністю забезпечити, скажімо, їхні алібі перебування в зоні бойових дій. Відповідно, ми проводимо цю роботу для того, щоб продовжити збір доказової бази, але менш відкриваємо цю інформацію, тому що Росія кожен раз, коли відкривається інформація про військовослужбовців, вона більш жорстко ставиться до соціальних мереж, до контролю мобільних перемовин і всіх тих джерел, які можуть викрити присутність російських військовослужбовців. Будь-який воєнний злочин – це насамперед персональна відповідальність, яка не має терміну давності. Історія знає безліч прикладів, коли винуватці у військових злочинах рано чи пізно опинялися на лаві підсудних і несли справедливе суворе покарання. 75 років тому почався відомий Нюрнберзький процес, внаслідок якого 12 партійних і військових керівників нацистської Німеччини засудили до страти. Суди ж над військовими злочинцями Другої світової тривали аж до недавнього часу. Здається, сьогодні судовий процес, подібний Нюрнберзькому, уже слід повторити. Лише тепер на лаві підсудних мають бути Путін і його генерали.